Слава Ісусу Христу, шановні глядачі, в ефірі «Відкрита церква», її спецефір. Сьогодні ми розмовляємо з вами зі Львова, з нашої львівської студії. І розмовляю з вами я, її ведуча програми нашої Анастасія Вихор. Сьогодні у студії з нами є пан Юрій Ямалецький, національний делегат лицарів Колумба в Україні. Вітаю вас у нашій студії. Вітаю, слава Ісусу Христу. На початку нашої програми вам, пане Юрій, а також нашим глядачам я пропоную переглянути невеликий огляд подій, якими жила цього тижня наша українська греко-католицька церква. Ну і ми з вами також, тому увага на екран. Відразу дві пари під час психологічної реабілітації та духовного відновлення виявили бажання прийняти таїнство подружжя. Це відбулось під час третього етапу реабілітації військовослужбовців та їхніх родин, які були звільнені з полону чи отримали важкі поранення. Подія відбувалася у Марійському духовному центрі «Зарваниця». Андрій та Ірина приїхали на реабілітацію з Хмельницького, а Дмитро та Ганна з Миколаєва. Військовослужбовці мали поранення. Таїнство подружжя у присутності всіх інших учасників реабілітації уділив отець Василь Кінах. Команда працівників із Марійського духовного центру допомогли з організацією офіційної частини та святкової вечері. В Запоріжжі висвятили нового священика. Він буде служити, зокрема, для українського війська. Подія відбулася у прокатедральному храмі святого рівноапостольного князя Володимира, що у місті Запоріжжі. Ієрейське рукоположення диякону Маркіяну Буняку уділив владика Максим Рябуха, єпископ-помічник Донецького екзархату УГКЦ. У неділю сліпородженого прощу до Патріаршого собору здійснило згромадження виплаченого слова з усієї України. Блаженніший Святослав привітав отців, сестер, ченців і черниць з громадження виплаченого слова, яке святкують 40 років заснування. Отці виплаченого слова в Україні відзначають 30 років діяльності, а сестри – 25 особливої місії на українських землях. Блаженніший Святослав особливо подякував отцям і сестрам, які звершують своє служіння там, в Україні, де є найтяжче. Він привітав священика з окупованого Скадовська, який був присутній на літургії, та подякував сестрам у Краматорську та Одесі. При Патріаршому соборі Воскресіння Христового Української греко-католицької церкви відбувся круглий стіл екопросвітницького проєкту «Спожити» за ініціативи Патріаршої комісії в справах молоді УГКЦ. Молодь об'єдналась для обговорення актуальних екологічних тем і проблем, дискутувала на тему «Екосистема твоєї бульбашки». Учасники змогли побачити та випробувати прилади енергоефективності, почути практичні поради енергозаощадження та почути про цікаві книжки і ігри від «Екобюро». Всеукраїнська рада церков і релігійних організацій в Києві зустрілась з послами країн Великої Сімки. Глави і повноважені представники конфесій розповіли послам Великої Сімки про злочини Росії в релігійній сфері України, зокрема про релігійні переслідування на тимчасово окупованих територіях України, руйнування і пошкодження церковних будівель. Українську греко-католицьку церкву представив отець і глава ОГКЦ Блаженніший Святослав. Він подякував послам Канади, Франції, Німеччини, Італії, Японії, Великобританії, Сполучених Штатів Америки та Європейського Союзу за солідарність і підтримку українського народу під час війни. Основну частину виступу Блаженніший Святослав присвятив темі релігії, свободи в Україні. Глава ОГКЦ висловив переконання, що сьогодні українська держава має право і обов'язок зробити все, щоб держава-агресор не використовувала церкву, релігію як інструмент агресії проти українців. 105-й день народження відсвяткувала сестра Ольга Ладжун, монахиня-васильянка з монастиря Пресвятої Родини у місті Хуст. З нагоди свята багато сестер в монашестві, друзів і добродіїв зібрались на подячну архієрейську літургію, яку очолив владика Ніл Лущак, єпископ Мукачівський. З нагоди 105-річчя та заслужіння владика Ніл нагородив сестру Ольгу орденом імені Августина Волошина. У Нью-Гейвені, що в штаті Коннектикут Сполучених Штатів Америки, відбулась традиційна щорічна церемонія введення в уряд національних делегатів лицарів Колумба від Української національної ради лицарів Колумба. У ній взяв участь новообраний національний делегат Микола Мостов'як, який здійснюватиме це служіння в наступному братерському році з 1 липня. Церемонія відбулася під час літургії в церкві Діва Марії в Нью-Гейвені, де похований блаженний Майк МакГівні. Літургію очолив найвищий капелан архієпископа Вільям Лорі. З ним співслужив владика Михайло Квітковський, єпарх Нью-Вестмінстер Української греко-католицької церкви. Пане Юрій, повертаємося до нашої розмови після цього огляду подій, якими жила наша церква, а також ми з вами. Ми бачимо у наших храмах часто багато чоловіків, які отак рядами, шеренгами так стоять урочисто, і вони мають такі стрічки жовто-білі і також мають такі емблеми. І часто хто там приїхав в гості, наприклад, на ту чи іншу парафію, вони не до кінця розуміють, що це за чоловіки. Отож, пане Юрій, хто вони? Ну, ці чоловіки – це є лицарі Колумба. Лицарі Колумба – це є
католицький орден, який був заснований у 1882 році в Сполучених Штатах Америки звичайним парафіяльним священником, отцем Майклом Магівні, який зараз є, має статус блаженного. Ці чоловіки – це є ті чоловіки, які погодилися добровільно стати тими, хто допомагає, підтримує, захищає церкву, які допомагають, підтримують, захищають спільноту церковну і допомагають, підтримують один одного. І свої сім'ї, своїх рідних один одного, ну і також і парафіяни, які належать до цієї церкви, спільноту, громаду, і місто, і нашу країну. Отже, ця при заснуванні отець Магівні, він керувався дуже звичайним таким банальною потребою врятувати свою парафію, допомогти своїй парафії дійсно жити повноцінно і максимально залучити до життя парафії чоловіків. І як ми знаємо всі, не є секретом ні для кого з нас, що найбільш активніші на парафії – це завжди жінки є. Так? Це ті, які приходять до отця, питаються, що йому потрібно, чим йому допомогти. І вони завжди дуже часто є активні і в всіх діяльностях, в прибиранні, в утриманні церковному, і в всіх процесіях, і всіх заходах. Чоловіки набагато менші в нас активні, та не тільки в нас по цілому світі. Так? Вони набагато менш активні. І подібна ситуація була також і в далекому 19 столітті. Нічого не змінилося. Так? З того часу чоловіки здебільшого там ходять десь на літургію, і цим обмежується їхня участь у церковному житті в основній масі. Так? Але отець Магівні мав потребу залучити чоловіків, ну і тим самим допомогти так само своїм парафіянам, тому що в 19 столітті переслідування католицької церкви в Сполучених Штатах Америки, воно було досить таке відкрите, так? І католицька церква була переслідувана в тогочасній Америці, і католики, здебільшого, які встановили основна маса, це були ірландці і італійці, тоді в Америці, вони не мали таких прав, як решта громадян Америки, вони не могли досягнути певних кар'єрного росту, не могли отримати і тому подібне. Тому здебільшого це були бідні сім'ї, і сім'ї, які страждали внаслідок того, що їхні чоловіки працювали важко, і хворіли, і вмирали, і в результаті втрачали свого годувальника. І здебільшого жінки тоді приходили і зверталися на парафію за допомогою, так, до священника. Ну, і, звичайно, один отець, чим може допомогти всім потребуючим парафіянам. Тому він вирішив залучити до цього такої активної діяльності парафіян, чоловіків. Він зібрав в підвалі своєї церкви, в пивниці, чоловіків таких активних, які були на той час у нього на парафії, і вони погодили, що створять таку організацію. Тоді не йшла мова ще про назву, і про таку, яка на сьогоднішній день трошки назва ріже вухо пересічного українця. Так, не йшла мова про те, але йшла мова про принцип. Так? І вони основали ту організацію на принципах благодійності, єдності, братерства. Так? І почали працювати. Після того цей досвід прийняли інші священники. І на сьогоднішній день ми маємо вже близько 2 мільйонів в цілому світі, більше 2 мільйонів чоловіків, які є лицарями Колумба, і які працюють, підтримують церкву католицьку, підтримують свою парафію і один одного. Ви згадали про назву. Ну, чому лицарі Колумба? Власне, дивно воно звучить для нас. Насправді лицар – це є той, хто захищає, який допомагає. Так, ця назва походить від, ну, так, це орден, насамперед, ну, автоматично, воно десь і значення лицаря має своє певне вагомість, так, це назва лицар. Але також лицарство – це є світлість духу, чистота намірень, так, лицар – той, хто захищає слабких, поневолених, знедолених людей, так. Ну, а Колумба, тому що постать Христофора Колумба для Америки, вона десь, можна сказати, рівносильна постаті князя Володимира Великого в Україні, так? Тому що це та людина, яка принесла християнство на континент, як Володимир Великий охрестив Україну, так і Христофор Колумб приніс християнство, це він коли приплив і встановив хрест в Америці. Тому бачилось, таке було бачення, щоб дати назву комусь тому, хто несе християнство на певній території. Ну, в Україні ми, звичайно ж, долучились до цієї організації,
Тому і назву маємо, тому що в нас одна велика братерська організація, великий орден. Ну і, власне, наступне питання. Колумб в Америку християнство приніс, так? А хто лицарів Колумба в Україну привів? Як заснували цю організацію тут? От дуже гарно, тому що в 2006 році блаженніший Любомир Гузар, будучи на конвенції лицарів Колумба, яка відбувається кожного року, на Всесвітній конвенції лицарів Колумба в Сполучених Штатах Америки, він звернувся до лицарів Колумба з проханням розглянути можливість прийти в Україну, щоб передати досвід роботи, досвід діяльності чоловіків в житті церкви. І тому що він бачив цю проблему, що в Україні в той час, ну і в принципі, як і дотепер, десь не всі чоловіки розуміли, як правильно жити церковним життям. Тобто, ну, тому що в нас здебільшого люди є відсторонені, вони вважають щось таке страшне, так чути, жити церковним життям, тобто бути частиною церкви. Ми ходимо до церкви на свято, кожної неділі, так, але ми не хочемо бути частиною церкви, хоча ми фактично є частиною, бо церква – це є всі люди, це є ця громада на чолі з парохом і єпископами і так далі. Тому він просив цей досвід перенести в Україну, і в 2012 році, так, після таких перемовин блаженнішого Любомира Гузара, з тими все ж таки лицарі Колумба прийшли в Україну, і першими, хто вступив до лав лицарів Колумба, це був блаженніший Святослав Шевчук, і голова тоді конференції єпископів Римо-католицької церкви митрополит Мечислав Мокшицький. Тобто вони двоє, представляючи дві гілки католицької церкви в Україні, тобто українську греко-католицьку церкву і Римсько-католицьку церкву в Україні, вони символічно так вступили до лав лицарів Колумба. Ну, а після вже почалися перші такі осередки ради засновуватися при парафіях тут в Україні. А як ви потрапили до лицарів і чим є для вас оце лицарство? Це дуже гарне питання, тому що всі лицарі Колумба здебільшого попадають, кожен по-різному, так? Але маю певний досвід, тому що мав можливість свій час здобувати навчання в Італії, так? І мав можливість познайомитися з багатьма священниками, в тому числі і з блаженнішим Святославом, і також з архієпископом Мечиславом Мокшицьким. Тому, коли побачив цю новину про те, що вони стали лицарями Колумба, зацікавився, так? А після того мав можливість також зустрічатися ще із блаженнішим Святославом і з архієпископом Мечиславом. Ну, і вони десь запропонували, тобто конкретно Мечислав Мокшицький запропонував мені, чи я би не хотів долучитися, щоб розвивати рух лицарів Колумба в Україні, так як, ну, скажімо, десь так було таке бачення, що в Києві засновується при Патріаршому соборі перша рада лицарів Колумба такий, а у Львові планувалося зробити першу римсько-католицьку, так, раду в Україні, так, і тому було так. Ну, це не зумисне було зроблено, але десь таке було бачення, що я мав займатися тут на заході України розвитком лицарів Колумба в Києві. Там був мій попередник, попередній національний делегат Богдан Ковалів займався розвитком нашого ордену. І так трапилося, що, щиро кажучи, відмовити не було як, але воно дійсно вартувало того, тому що можна було познайомитися з багатьма чоловіками, які дійсно стали друзями, братами. І ми працюємо зараз разом, дуже багато добрих речей робимо. Ви вже є делегатом 4 роки, правильно? Так. Відбуваються такі, напевно, у вас якісь зміни, вибори. Та як це відбувається, як часто це відбувається? Ну, а вже далі перейдемо до того, от якими були ці 4 роки для вас? У нас кожного року відбуваються конвенції національні. На сьогоднішній день ми маємо 71 раду і близько 3000 лицарів Колумба. І на цю конвенцію щороку, яка відбувається в травні місяці, з'їжджаються делегати від кожної нашої ради, від кожного нашого осередку, від кожної ради. З'їжджаються на цю конвенцію і відбуваються вибори Національної ради. Національна рада складається з 5 чоловік лицарів, які
принципі, займаються діяльністю ордену в Україні протягом цілого року. Ну, і так в 2020 році було обрано мене на посаду національного делегата. І з того часу я є національним делегатом і займаюся разом з іншими нашою членами Національної ради діяльністю і розвитком лицарів Колумба в Україні. І якими були ці 4 роки у вашому житті? Тому що це вони були просто для кожного особливими, ну, на жаль, скоріш за все, але якими були для вас? Вони були насправді особливими і досить незвичайними, тому що, ну, почалося з ковіду і фактично діяльність, так як ми, лицарі Колумба, в основному, вид нашої діяльності такий більш контактний. Так, вид діяльності ми працюємо з потребуючими на парафіях, ми збираємося, ми підтримуємо наші парафії, наші церкви. І тоді неможливо було ні зустрічатися, ні займатися конкретною діяльністю, ні харитативною діяльністю. Так? І всі перебували вдома, і це був такий трошки складний період. Але ми знайшли спосіб спілкуватися через онлайн. Знайшли спосіб навіть в той такий складний час формувати такі продуктові набори, купувати десь їх в магазинах і забезпечувати парафіян, одиноких, особливо старших людей, які були в наших парафіях. Ми довозили їм продукти, і вони не могли вийти самостійно придбати в магазин ці продукти. Ми їм їх довозили, і це так десь змінило, скажімо, можливо, ковід дав нам можливість зрозуміти, як ми маємо працювати навіть в подальші, вже в 22-му році, коли почалася війна, у нас вже десь було свого роду, не знаю, чи це таке буде правильне порівняння, але напрацьована якась можливість допомагати людям, і ми вже десь мали поняття, як допомагати, і хто потребує найбільше цієї допомоги, тому що за період ковіду ми зрозуміли, хто є на парафії потребує, ми побачили найбільш незахищених тих людей в потребі, і змогли їм допомагати, і ми далі продовжили працювати навіть вже під час повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Ну, а в 22-му році це був шок для всіх нас, коли почалася війна, тому що, ну, ніхто не був готовий. Ми десь там багато говорилися так про це. Ми багато мали розмов із нашою найвищою радою з Америки. Вони постійно телефонували, питалися, яка ситуація, переживали, але до кінця ніхто не вірив. Так? Але вже 26 лютого ми зібралися тут у Львові. Дехто з лицарів з Києва, з інших наших східних регіонів приїхав сюди до Львова. І ми зібралися на парафії тут при катедрі Римокатолицькій разом з архієпископом Вячеславом Мокшицьким і почали обговорювати можливість, як ми можемо працювати, як ми можемо допомагати і підтримувати. Був великий наплив пропозицій з Європи, які пропонували свою допомогу, гуманітарні вантажі і решта речей, бо великий наплив біженців, людей, які втікали від бомбардувань, від військових, від російських військових, і треба було якось щось робити. Ми зібралися, створили такий кризовий штаб разом спільно з священниками, з нашими капеланами. І дякую за таку можливість архієпископу Мечиславу, який надав нам приміщення в семінарії римокатолицькій, де ми почали нашу діяльність. І насправді це було феноменально, тому що пліч-опліч разом ради і римокатолицькі, і греко-католицькі лицарі Колумба працювали день і ніч, розвантажували вантажі, допомагали тим людям, які постійно перебували сюди, втікали в пошуках захисту, порятунку. Ми їх розселяли, ми спільно з священниками, в вокзалі тут роздавали і теплий чай, і продукти харчування для тих людей, засоби особистої гігієни. І так почалась наша така друга фаза діяльності, можна сказати так, активної, де ми почали працювати. І дотепер ми працюємо, ми підтримуємо. Правда, дякувати Богу, ми тепер можемо активніше працювати в інших наших
регіонах, це так як в Києві, в Запоріжжі, в Полтаві, в Харкові, і допомагати тим людям. Загалом, ми коли говоримо про лицаря, ми собі уявляємо десь чоловіка з такими певними чеснотами. Скажіть, якими є, особливо в умовах війни і того, чому ми переживаємо, головні чесноти лицаря, лицаря Колумба? Головні чесноти, я вже озвучив наші принципи, так, це благодійність, єдність, братерство. Є ще четверта така особлива чеснота, це є патріотизм. У нас є такий прийнято, що повнота лицарства відбувається, коли отримуємо цей патріотичний ступінь. В основному це, коли ми вже бачимо, що цей чоловік, який до нас долучився, до наших лав, став лицарем Колумба, він дійсно працює, він дійсно є активним, він дійсно є свідомим, скажімо так, громадянином нашої держави, а також і свідомим християнином. Надається можливість отримати такий патріотичний ступінь. Це четвертий цей ступінь патріотичний. І оце така саме найбільша чеснота. Тому можу сказати, напевно, саме через те багато наших лицарів на сьогоднішній день також і воює в складі Збройних сил України, в Національній гвардії. На жаль, ми маємо вже 5 наших лицарів, які поклали свої голови, захищаючи нашу батьківщину. Понад 300 чоловік є в складі Збройних сил України, інші зараз активно допомагають, підтримують Збройні сили України, волонтерять. Маємо прекрасні стосунки з госпіталями. Ми не тільки працюємо з Збройним силами, а також допомагаємо пораненим, працюємо з ветеранами. І це є чесноти, така християнські чесноти насамперед. Це є саме основне в лицарстві Колумба. Бути лицарем Колумба – це бути практикуючим християнином. Напевно, що це найбільша чеснота насправді. Дякую. І отут мене цікавить, як і, напевно, багато кого із наших глядачів, із найменших і найбільших парафій, яким чином, якщо при парафії немає ще лицарів Колумба, яким чином цю організацію при парафії створити, і от як відбувається оцей вступ, просто так банально пояснити людям, от якомусь чоловікові, як він може стати лицарем Колумба? До нас може долучитися будь-хто, кому виповнилося чоловік, і кому виповнилося 18 років, тобто є повнолітній, і може долучитися до наших лав. Основна засада, він мусить бути парафіянином цієї парафії або ні, але мусить бути християнином-католиком. І він за рекомендацією паруха може долучитися до лицарів Колумба. Коли є хтось, ми маємо таку традицію, що наші ради, наші осередки є засновані при парафіях. Тому що ідея була та, що лицарі Колумба мають працювати при парафії, допомагати, підтримувати і захищати церкву. Тому десь початково це мала б бути також ініціатива і паруха отця, який є на місці. Але також, можливо, ініціатива не обов'язково паруха, але когось з активних парафіян на цій парафії. І шукається людей, однодумців, які готові працювати в цьому напрямку. І ми відкриті до ми допомагаємо, ми відкриті підтримувати цю раду в її розвитку і в її діяльності. І все. І бажання щось зробити доброго на цій парафії. Потрібно дві речі. Мати 18 років і бажання щось доброго зробити на парафії. Якщо такого вже зовсім по-простому, то куди телефонувати, куди писати? Тобто, як от парух захотів створити при парафії так організацію однодумців, чоловіків, католиків, лицарів Колумба? Куди він має звертатися? Або ж не тільки парух, так, а може і мирянин звичайний. Так. Куди йому писати? Куди ми звернути? Маємо дуже хороші стосунки з нашими всіма єпископами, так, з єпархами. Більшість з них є вже лицарями Колумба. В нас є національний капелан для греко-католиків, є владика Михайло Бубній. Тобто можна до нього звернутися, або до свого єпископа, або є в нас також такі регіональні делегати, які відповідають за певну територію, за певний регіон, і відповідають за розвиток і заснування нових рад і осередків. І, можливо, це можна дуже легко знайти на нашій сторінці, інтернет-сторінці, або маємо також і в інших месенджерах,
куди можна звернутися. І на сьогоднішній день це дуже просто, досить написати повідомлення. Відразу перетелефонують і зв'яжуться, і дадуть поради, як це краще зробити, яким чином успішно втілити в життя от таку, такий проєкт на парафії Ради лицарів Колумба. То закликаємо наших чоловіків, наших парухів, доєднуйтеся до лицарів. Нам дуже потрібно лицарів, і нам дуже потрібно чоловіків, які готові дотримуватися всіх тих важливих принципів, які будують нашу країну. Ось і власне про будову, на про відбудову нашої країни, про плани. От війна, вона триває вже триває понад 10 років, але повномасштабна війна, вона триває вже понад 2 роки. І ми віримо, молимося і сподіваємося, що невдовзі буде її завершення. Скажіть, а які плани лицарів вже на повоєнну відбудову? І що конкретно, от як відбувається підтримка найменших потребуючої людини в Україні зараз, і які плани на майбутнє? Як це поєднується із концепцією Української греко-католицької церкви, яка стосується зцілення ран війни? Ми ще з 2015 року почали активно працювати в плані допомоги, підтримки так людей, які постраждали внаслідок цієї, скажімо, не ще тоді не повномасштабної, так, внаслідок тих дій, які відбувалися і в Криму, і в Донецьку, і Луганську. Наші ради почали працювати з ветеранами АТО на той час щодо їхньої реабілітації, щодо підтримки сімей. Також ми активно ще тоді почали допомагати нашим людям, які переселилися тоді з Луганщини, з Донеччини, із Криму сюди, почали їх підтримувати. Ну, але найбільшим таким першим кроком це була спільно з нашими американськими та канадськими лицарями Колумба. Ми почали допомагати госпіталям, реабілітаційним центрам, медичними препаратами. Це були ліжка. Також і почали завозити візочки такі інвалідні, де перебували реабілітацію наші поранені військові. По госпіталях ми почали їх забезпечувати. Також для тих, хто не зміг повноцінно потім переміщатися, ми також по тих їм додому давали ці візочки. І це такі були перші наші кроки діяльності. Зараз, безперечно, у нас є великі плани. Ми чекаємо завершення війни і працюємо вже над тим, щоб спільно з нашою найвищою радою, нашою лицарю Колумба в цілому світі, вони готові відразу працювати над тим, щоб допомагати, підтримувати. Наприклад, на сьогоднішній день маємо вже ряд реалізованих таких проєктів. Ми далі поновили і продовжили реабілітацію ветеранів. Також спільно з Патріаршою Курією ми реалізували такий вже проєкт, як модульні будиночки для сімей, які були змушені покинути свої домівки, які залишилися без домівок. І на сьогоднішній день ці модульні будиночки вже стоять. Також маємо такі проєкти допомоги, підтримки щодо протезування. Працюємо спільно з різними фондами, з різними організаціями, які займаються протезуванням військових. Маємо напрацьовані також спільно з нашими лицарями Колумба в Польщі. Ми активно підтримуємо наших українців, які переїхали жити до Польщі. Ми працюємо з ними, тому що знаємо, більшість тих українців, вони не є римо-католиками. В основному це є східного обряду, так, це є Української православної церкви України, люди, які ходили перед тим на парафії або до Української греко-католицької церкви. Тому ми їх підтримуємо тим, що допомагаємо їм добратися до наших парафій. Або наші священники приїжджають до них, де служать літургію. Є так само, наші лицарі Колумба забезпечують дітей можливістю відвідувати такі школи, де їх далі навчають українську мову. Там, це правда, такі недільні школи, але де вони спілкуються українською. І також у нас є така погоджена стратегія спільно з лицарями Колумба з Польщі, що ми все ж таки заохочуємо людей повертатися в Україну або повернутися в Україну по завершенню війни. Тобто, щоб не залишалися вони там, а потрібно, щоб сюди повернулися. Щодо решта проєктів, я думаю, невдовзі всі зможуть побачити ці всі проєкти, які ми спільно з
із Патріаршою Курією, зараз розробляємо із Карітасом Україна, із Мальтійською службою тут в Україні. Ми нарешті за тих, скажу, є така позитивна річ, що за тих 3 роки війни ми навчилися спільно згуртовуватися і працювати над спільними проєктами, щоб зробити дійсно великі речі. А які переваги ви бачите в тому, щоб бути лицарем Колумба от для звичайного чоловіка сьогодні? Яке його є заохочення, яке його зацікавлення є в тому, щоб прийти до вас і стати учасником цієї спільноти? Основне зацікавлення є те, що можна знайти, справді, попасти в коло своїх однодумців. Попасти в коло людей, які готові завжди прийти на допомогу і підтримати в разі потреби, підтримати того чоловіка, підтримати його сім'ю, підтримати його дітей в разі такої необхідності. Також можливість реалізувати себе насамперед, тому що наша організація об'єднує людей різносторонніх, так, з різним фахом, з різною освітою, з різним досвідом життєвим, і це є можливість насамперед обміну досвідом і реалізації себе як особистості. І насамперед, що не менш важливо, це можливість допомагати своїм ближнім і зробити свою парафію, свою вулицю, свою парафію, своє місто кращим за рахунок тих добрих діл, які ми можемо робити сьогодні, допомагати людям, які допомагають. Ну і в кінці кінців побачити ту нашу державу, яка стала краще завдяки діяльності чоловіків і їхніх сімей. Ну, не є секретом, що, напевно, що не відкрию великий секрет, що коли мама побожна ходить до церкви, то гарно, і, звичайно, діти стараються наслідувати, але коли батько, то дійсно він є авторитет, так, в сім'ї. І коли батько побожний ходить до церкви, то діти обов'язково, ну, майже 100%, що будуть також його наслідувати і брати з нього приклад. З мами, ну, не завжди, так. Так, ну, так є. Ну, так. З мами більше доньки, напевно, так? А вже от сини, вони шукають доброго прикладу у своїх батьків. Ну, і на завершення, вже так підсумовуючи, чому, на вашу думку, спільнот лицарів Колумба в Україні має ставати ще більше? Як це в перспективі вплине на нашу стійкість, на нашу відбудову і от формування нового такого відродженого суспільства? Воно важливо, тому що на перспективу потрібно буде багато підтримки, так? І лицарі Колумба – це ті люди, які можуть підтримувати людей не тільки, скажімо, в рамках своєї парафії, а також не секрет, що ми працюємо і допомагаємо іншим людям, не тільки парафіянам чи прихожанам католицької церкви. Але необхідність також – це є усвідомлення того, що бути людиною чесною, людиною честі і гідності є необхідно для того, щоб формувати краще суспільство і дійсно будувати міцну державу. А лицарі Колумба є саме тими людьми, які відстоюють честь, гідність людини і захищають право на життя насамперед, від зачаття і до самої смерті, захищають право гідного життя. Тому важливо, щоб всі максимально можливості долучалися до нас, ті, хто хоче дійсно щось змінити, щось зробити і чимось допомогти людям, нашій Україні, нашій державі, ну і в загальному всім людям тут. Тому закликаю всіх долучатися до нас. Дякую вам, пане Юрій, за розмову. Дякую вам. За ділення таким досвідом власним, зокрема, того, коли ви є ще досі і делегатом національним лицарів Колумба в Україні, і тим досвідом, який ви мали за ці 4 роки, важкі 4 роки для вас і для кожного з нас, напевно. І зичу вам успіхів у подальшому розвитку лицарів Колумба в Україні. Дякую. А ми, шановні глядачі, завершуємо нашу програму.
Нагадаю, що у нас в студії був пан Юрій Малецький, він є національним делегатом лицарів Колумба в Україні. Сьогодні ми розмовляли про цю спільноту, спільноту чоловіків-католиків в Україні, і закликаємо вас долучатися до цієї спільноти, адже вона була базована на тому, щоб чоловіки гуртувалися і допомагали своїм близьким, тим, хто потребує цієї підтримки, тим, хто найбільш вразливий. А у нас в Україні, як ми розуміємо, дуже багато тих, хто сьогодні потребує нашої підтримки. Тому долучаємося до цієї спільноти, гуртуємося навколо тих, хто цього потребує, і підтримуємо кожного, хто сьогодні перебуває у складній життєвій ситуації. Ну і на завершення скажу традиційну фразу: відкривайте мудрість церкви разом з нами.